Доброго дня, 13.30, на ЮА Поділля випуск новин. Ми продовжуємо розповідати про події середи, 20 листопада. В студії працює ведуча Світлана Поробок. Четверо людей, які травмувалися вчора в дорожньо-транспортній пригоді біля Дунаєвець, перебувають на лікуванні в центральній районній лікарні. Ще один – у Хмельницькій обласній. Про це суспільному телефоном сьогодні розповів головний лікар Дунаєвецької центральної районної лікарні Володимир Крупко. Нагадаю, в дорожньо-транспортній пригоду вчора втрапив рейсовий автобус, який здійснював регулярне перевезення пасажирів. Внаслідок ДТП загинуло двоє людей та 11 травмувалося. Автобус, який здійснював перевезення, має дозволи на таку роботу. Про це кореспонденції Суспільного розповів головний спеціаліст управління Укртрансбезпеки в Хмельницькій області Сергій Панчук. За словами Інни Глеги, начальниці відділу комунікації Нацполіції в області, за фактом ДТП відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху особами, які керують транспортними засобами». Станом на цю годину в поліції не озвучують попередні версії причини ДТП, посилаючись на таємницю слідства. 200 собак хмельницького притулку-стерилізатора зимуватимуть у теплі. У цьому притулку перебуває на лікуванні й травмований пес-барсик, відео з яким розповсюдили хмельницькі зоозахисники у соціальних мережах. Завідувач Олег Кошовий розповідає, до морозів усі підопічні притулку матимуть персональні утеплені будки. 200 підопічних хмельницького притулку-стерилізатора зустріли нашу знімальну групу гучним гавканням. Директор каже, так собаки реагують на всіх чужинців, які заходять на їхню територію. Саме наближається час обіду, працівник притулку Ігор готує три види каші та м'ясний бульйон для них. Для цуценят, виходить, вариться рис, в першу очередь. Потім вариться гречка, теж для цуценят. Потім йде овсянка, десь кілограм. До 60-70 кілограмів. М'ясо є. Ми от бульйон, це виходить, варимо постійно. Більшість харчів притулок привозять волонтери, каже завідувач закладу. Грошей, які виділяє міська влада, не вистачає. Зі слів Олега Кошового, на початку року, коли формували бюджет притулку, собак було вдвічі менше. Тепер їх 200. З початку цього року нам підкинули біля 60 цуценят. Ми їх теж не можемо викинути за забор, тому що вони не адаптовані. Місто виділило в 3 рази більше коштів на стерилізацію. Це 1000 собак і котів. Відповідно, і навантаження збільшилось. Тварин після стерилізації та інших хірургічних операцій поміщають у вольєри в критому приміщенні – колишньому корівнику. Застеклили тут вікна, вичистили більше машини, сміття. Ну і зібрали будматеріали і за допомогою волонтерів почали будувати. І фактично тут за 1,5 місяця, за 2 ми збудували 8 вольєрів. В ізоляторі наразі перебуває і барсик, який травмував лапи, коли його волокли прикутував ланцюгом до машини. Для нього знайшлися нові господарі. Кожен місяць нам вдається десь середня так статистика 5 собак місяць пристроювати. Олег Кошовий каже, трапляється, що собак повертають в притулок. А цей пес, який сумує в вольєрі, надовго запам'ятає людей. Він потрапив в притулок з перебитим лопатою хребтом. Собаці зробили операцію. До всіх пролікованих навідується ветеринар. Привозять сюди собак зазвичай волонтери. Майже кожен день у нас є якісь нові собаки, які постраждали від людей. Чи машина збила, чи десь в річки впала, чи ще десь. Отруєння дуже часто. Обов'язки 8 працівників притулку не ділять, каже завідувач, який і сам власноруч майструє будки для нових підопічних. До холодів мають зробити приблизно 40 осель для цуциків. Ми до морозів готові, тому що ми привезли і терсою запаслися, і сіном, соломою. Так що всі будки будуть утеплені і все буде добре. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Нагадаю, в понеділок, 18 листопада, волонтери Хмельницької громадської організації захисту тварин «Врятуй життя» розповсюдили в соцмережах відео, на якому видно, як зупинили автівку, до якої був прив'язаний собака з закривавленими лапами. З салону вийшов чоловік та пояснив, собака агресивний, тому він вирішив вивезти пса з будинку матері в Красилівському районі. Водія та його легкову машину впізнали користувачі соціальної мережі. Ним виявився Володимир Байдич, директор Державного архіву Хмельницької області. Начальниця сектору комунікації Нацполіції Хмельницької області Інна Глега розповідає, що за даним фактом в Красилівському відділі поліції відкрито кримінальне провадження за статтею 299 Кримінального кодексу України. Це жорстоке поводження з тваринами. Сам Володимир Байдич у коментарі Суспільному розповів, що віз собаку в поле після того, як пес двічі покусав його матір.
Вірус коксакі зафіксували в Хмельницькій школі. Про це розповіла завідувачка інфекційного боксованого відділення для дітей Хмельницької міської інфекційної лікарні Вікторія Леньга. За її словами, вірус коксакі – це ентеровірусна інфекція. Активізується коксакі в сезон ентеровірусних інфекцій восени, і особливих ускладнень і пересторог у лікуванні немає. При цьому синдромі вражається слизова оболонка ротоглотки і з'являються характерні висипи, як правило, на ладонях і на нижніх кінцівках. Хвороба, як правило, протікає легко або в середній важкості. З підвищення температури тіла і на другий-третій день появляються ці висипи. От коли вже з'явилася висипка, температура йде на спад, самопочуття дитини покращується. За словами лікарки, вірус можна лікувати вдома. Особливого лікування вона не потребує. Це щедре пиття, домашній режим. При потребі застосовуються жарознижуючі препарати. На сьогоднішній день ентеровірусна інфекція не є керованою, профілактичних щеплень від неї немає. І основними методами профілактики – це, як правило, є гігієнічні заходи. Це мити руки перед тим, як сідати до столу, після вулиці, кип'ячена вода, мити овочі і фрукти, можна споліскувати кип'яченою водою. Майже 1000 листів цьогоріч написали до Святого Миколая діти, якими опікується благодійний фонд «Карітас». Про це розповіла соціальний педагог фонду Тетяна Власюк. За її словами, акція «Листи до Святого Миколая» відбувається щороку. Мета заходу – забезпечити подарунками і необхідними речами дітей з інтернатів та багатодітних сімей. Що просили підопічні благодійного фонду Святого Миколая, дізнавалася Дарина Денисенко. Єгору Друзду 6 років. Сьогодні хлопчик вперше писав лист із побажаннями до Святого Миколая. У подарунок просить конструктора поліцейського швидкого допомоги. У Святого Миколая діти також просять. Я машину. А ти? Машину. Тоже машину? А ти що писав? Яйко. Здійснити мрії малечі може кожен. Для цього треба прийти до благодійного фонду, вибрати собі один або кілька листів і купити те, що просять діти. Наразі написали понад 900 листів. Відгукується дуже добре. Багато листів школи беруть на себе. Батьки стараються дітям зробити приємне. Навіть деякі школи вже взяли 60 листів і дзвонять ще, давайте, ще мало хочемо, ще є бажаючі, які хочуть зробити приємне діткам. В цьому році листи з побажаннями писали вихованці 6 інтернатів, якими опікується благодійний фонд. Діти соціального центру Святого Миколая Чудотворця з особливими потребами та багатодітних сімей області, каже Тетяна Власюк. В загальному цього року планується 1000 подарунків, 1000 листів і 1000 подарунків. Є кілька діток, які потрібні ортези для ножок. Це дуже дороговартісні, ми будемо шукати благодійників, які зможуть батькам допомогти з цим. Акцію «Листи до Святого Миколая» благодійний фонд «Карітас» влаштовує в 10-те. Дарина Денисенко, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Наш випуск завершено, але служба новин Суспільного мовника «Його Поділля» продовжує роботу, щоб ви могли побачити більше новин в 17, 19 та 20.30. До побачення.